До привітань долучилися й чернівчани, з якими вдалося поспілкуватися журналістам телеканалу «Чернівці». Одним словом скажу, що це наша Україна і всім бажаю здоров'я і миру. Таке, що може показати твою індивідуальність та самої нації. Це моя перша вишиванка до Дня перемоги. Це як пам'ятати свою традицію українську і піклуватися про Україну. І зараз в цей тяжкий час, то День вишиванки, це потрібно показати свою гордість, що ти українець. Свято, скажімо так, українське свято. І воно повинно нас всіх єднати в одну єдину сильну націю. І ми обов'язково всі переможемо. Пам'ять про свої традиції, звичаї, пам'ять про те, що у нас дуже класна культура, класний одяг національний, класна мова і взагалі дуже класна країна. Це наша Україна, це наша держава, це наші герої, які зараз боронять цю країну. Це все, це наше життя. Також тут більш в Чернівцях більш це свято відсвятковують, ніж в других там на Сумщині чи в Харківщині. Там так небагато людей ходить в вишиванках, як на даний момент в Чернівцях. День вишиванки – це гордість за свою країну, за свої, як кажуть, дух український. І дуже приємно, що саме сьогодні свято вишиванки, і він було розпочато саме в Чернівцях у нас, в рідному місті. Для мене це дуже велике свято, яке втілює те, що ми є українці, це є наша нація, це є наш якби оберег і є наш символ, оце є вишиванка.